Почорнілі стіни, зруйнований паркан та снаряд у вирві. Так намалював свою школу дев'ятикласник Максим Служенко. Я вклав переживання за свою школу. Я дуже хочу, щоб ми повернулися сюди. Дуже знову хочу побачити усіх своїх однокласників, вчителів. Єлизавета Рахматуліна застосувала інший підхід. Зображувати у своєму малюнку розбомблену гімназію дівчина не схотіла. Спочатку думала просто намалювати школу, але не те. Потім побачила, що можна зробити, шукала в інтернеті, які можуть бути малюнки. Там дівчинка, яка думає про школу, про те, як хоче в ній піти, навчатися. Це миколаївська волонтерка Ганна Панич. Про розбомблену гімназію розповіла колезі Наталі, що живе у Нью-Йорку. З'явилася ідея, що діти, які через арт можуть виражати свої емоції, да, що завдяки таким малюнкам, да, що до школи можна ще й зібрати пожертви, які можна використовувати для відновлення школи. 14 вересня 2023 року у Нью-Йорку відбудеться благодійний аукціон, де продаватимуть 27 робіт миколаївських гімназистів. Гроші перерахують на відновлення навчального закладу. Є роботи, які стартують з $50, є бліт-ціна. Може, хто приймав колись участь в аукціонах, вони знають, що можна викупити. Бліт-ціни там і стоїть $200. Основне – це не просто купити малюнок, да? Основне – це стати частиною того, що добро має перемогти зло. Російські військові влучили у гімназію вранці 14 липня 2022 року. Завдали руйнувань у 20 кабінетах. Забивали вікна та прибирали сміття працівники школи, батьки і діти, каже директорка гімназії Оксана Копійка. Коли стався прильот, були представники міської ради, які склали акт пошкоджень, руйнувань на даний момент. Потім за допомогою ми звернулися до управління освіти, які надали нам матеріали для забивки вікон. На сьогодні я вам не можу сказати, яка це сума буде, але агенція відновлення працює над кошторисом і над проєктом відновлення нашого закладу. Розпочати відновлення мають у 2023 році, а закінчити – у 2024-му, сказала Оксана Копійка. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв.